Вітаю! Є серед нас такі люди, які випромінюють стільки тепла і позитивної енергетики, що мимоволі перетворюються на сонце. Вони не скаржаться на обставини, вони їх створюють і змінюють на краще. А у наш непростий час, коли у більшості настрій, як то кажуть, занижений, такі люди – емоційна підтримка для суспільства. Тому сьогодні у мене в гостях Наталя Кривуца. Що ви зазвичай п'єте? Зараз це сік, а взагалі, чи полюбляєте ви коктейлі? Ну, коктейлі взагалі ні. Я п'ю всі чисті напої. Я люблю горілку. І дуже дивуюсь, коли говорять, що її не п'ють. Я її п'ю. Я не дуже полюбляю коньяк, але теж його п'ю. Я дуже люблю кампарі, хоча це важкий дуже напій. Я люблю червоні і білі вина. Життя дає нам стільки багато радощів. І щось вибирати, і щось з чим змішувати, мені здається, це невдалим. Більш того, я коли дивлюсь, як бармен робить і що він робить для коктейлю, він не знає людину, для якої він робить. Якщо порівняти ваше життя з коктейлем, який би це був напій? Огненная качуча. Качуча? Огненная качуча. Я не знаю, є такі вислів, він мені дуже подобається. Я люблю все гостре, я люблю все таке напружене, я люблю все. Я сама така, я сама як пружина. І я дуже жалію кожну хвилину в своєму житті. Я просто вважаю, що якщо ти не прожив одну хвилину в цьому житті, ти загубив цю хвилину в своєму житті. І треба жити з великою напругою. І треба завжди, я завжди кудись біжу. Я завжди боюсь десь відстати і, або десь чогось не наздогнати. Просто життя проходить так швидко. І плине час дуже швидко. І дуже болісно бачити, як життя проходить повз тебе. Тисячі способів придумані людством, щоб, як барон Мюнхгаузен, витягти себе за волосся стресовини повсякденності. Наталія зібрала їх майже всі воєдино і розмістила у своїй величезній квартирі, схожій на музей. Вона стала центром свого всесвіту і не губиться перед його величчю. Вона упевнена, що не можна соромитися, створюючи декорації до власного життя. І якщо хочеш слухати серенади на честь себе улюбленою, то спробуй хоча б побудувати венеціанський балкон. І тоді чоловік навіть після срібного весілля залишиться твоїм вірним лицарем. У мене ж квартира не багата, якщо ти замітив. Ну, вона класна. Вона класна, я люблю таке. Ще пак, не треба бути віщаном, щоб визначити вид занять нашої героїні – мистецтвознавець. Дня не вистачить на те, щоб роздивитися кожну картину і послухати її історію. А про те, скільки їх зберігається в запасниках, знає лише мудрий Жоржик. І не тільки. Вероніка та Бог послав кусочок сира. З часом з'ясувалося, що Жоржик таки дівчинка, а попугая баснями не кормять. Вас називають жінка-оркестр. Я сама режисер свого життя. І це, певне, буде саме правильне. Бо, знаєш, ми живемо в нашому житті. Це все театр. Я в свій час прочитала моему, я дуже його люблю. І прочитала театр. Потім подивилася і зрозуміла, яка чудова гра акторів, але це не відповідає навіть там на 50% тим всім задумкам і нюансам, які є в цій книзі. Як вам вдається бути режисером власного життя? Тому що професійні навіть режисери, вони говорять, що можна бути режисером фільму чи п'єси, але найскладніша режисура – це режисура власного життя. Це неможливо. Коли ви подивитесь на справді успішних людей, то ви побачите, вони не актори. Вони або драматурги, або режисери. Граючи.
Бо неможливо в своєму житті чогось досягти, не коригуючи кожен час свій, кожен крок, і не приймаючи в тому саме пряме, не граючи основну роль. Але цю роль треба для себе виписати. Бо якщо ти будеш по чужому сценарію це робити, ти ніколи це не зробиш для себе. Ти будеш відігравати або підігравати тому, хто буде цю роль для тебе прописувати. Так, вивчати на свої ролі і жити за чужим сценарієм наша Мюнхгаузен у спідниці відмовилася раз і назавжди. У більшості людей майбутнього або немає, або воно залишилося далеко у минулому. У Наталії воно за кожним поворотом долі. Що мені може дати судьба, крім того, що я пожелаю? Що мені може дати Бог, крім того, що мені вже определено? Це друге діло, що іноді ми вміємо, це увидіти, взяти, прийняти і розвити. А другое дело мы можем увидеть, принять, и когда это сложно, скиснуть. Так вот нельзя, знаешь, как, когда борщ прокисает, он портится. Когда женщина закисает, она увядает. Этого нельзя допускать, вот и все. Зрозуміло, це не про нас. І лише під час зйомки краса страшна сила в руках оператора. Але ж він теж чоловік, і його можна попросити. Сделай меня красивой, я тебя прошу. Нет, сделай меня красивой, чтобы я, вот я так увидела, как меня не любил один оператор. Я была в таких морщинках, я была такая некрасивая. А видно, когда любит оператор, и когда ты весь светишься, и тебя показывают, чтобы ты был красивый. Метафізика життя вимірюється барометром радості. А дитяче захоплення складеного пазла викликає і візит подруги, і чашка ароматної кави, і келих вина. Власноруч відреставрований комод бабусі, трофеї добуті з морського дна, колекція кактусів на балконі і стародавній символ божества кохання, привезений з Індії. Вона сказала, що вона на мене похожа. Можливо, зате схожої квартири у світі більше немає. А більшість людей прагнуть не виділятися з натовпу і жити в одноманітних, хоча й дорогих приміщеннях, закритих для відвідин. А здесь, где захотел, там лег, где захотел, там сел. Где захотел, у меня все чувствуют себя очень уютно. Что ночуют, что не ночуют. Просто, что ли, вот, как сказал мой брат, места много, жить негде. Ніколи ні про що не жалкуєте? Я, коли дивлюсь на своє життя, яке я прожила, я дуже собі сама заздрю. Якби мені все зараз починати спочатку, дуже багато, Боже, я би все зробив по-другому. Боже, спаси. Якби я зробила по-другому, це була б не я. Якби я пішла іним, другим, іншим шляхом, це була б не мій шлях. І якби я була така добра і така гарна, як та, знаєш, як ліденець. Я вважаю, що для жінки це основне – її спогади. Бо вона набирається от тих можливостей, які їй дає життя. Я завжди думаю про те, що жінка цікава своїм минулим, а чоловіки цікаві тільки своїм майбутнім. Я своє минуле для себе зроблю кожен день. І більш того, у мене чоловіча натура, у мене ще велике майбутнє. Тому я думаю, що мені буде що згадати, але у мене ще великий шлях для того, щоб щось зробити. А життя таке цікаве. І воно так манить. І треба так багато розгледіти навкруг. І мені все цікаво, от все-все нове цікаве. От тому, чому я зайнялася цим фестивалем зараз. Thank you.
І от ми зробили той фестиваль, який ми назвали «Хортиця єднає Україну». Чому Хортиця? Бо ну, так історично склалося, що ну, Україна, вона взагалі, я вважаю, в центрі. Тут у нас Європа, тут у нас Азія, тут у нас все навкруги. У нас сама Україна розділена Дніпром на правий і лівий берег. І у нас, а внизу у нас Крим. А Хортиця, вона на Дніпрі, вона всередині, ну серце, серце наше. Я сама до Запоріжжя не маю ніякого відношення, але я розумію, що це серце України. І це не тільки козацтво 500 років, це скільки до козацтва від скіфів і сарматів було. Я вважаю, що це історичний і духовний центр нашої країни. І я так думаю, що саме, може, як би сказати, що це буде, якщо ми дамо такий лозунг, що кожен українець повинен хоч один раз в житті побувати на Хортиці і привезти від порога свого дому жменьку землі, і ми насипемо той курган любові і добра для всієї України, хай його наші діти, внуки і правнуки насипають, не на костях, не на похованні, а на від порога свого дому, щоб всі українці привезли з усіх віддалених куточків світу, де б вони зараз не жили, не тільки в Україні, що вони повинні знати, що є земля, яка всіх об'єднує, що є земля, яка їх любить, є земля, яка їх породила, є земля, яка живе для них. І все, що є на цій землі, це для всіх людей всього світу. Так, у людей бувають неабиякі захоплення. Організацію фестивалю можна назвати по-різному – дурощі, розвага, показуха. Проте, не будь в історії людства подібних розваг, вона б взагалі зупинилася. А так, цей фестиваль можна трактувати як перемогу, яку свято здобуло над повсякденністю, а радість – над нудьгою. Піші кінні козаки, музиканти, танцюристи, народні умільці, самодіяльні та професійні колективи, модельєри, актори, художники три дні кружляли в єдиному фестивальному хороводі. Помолодшав навіть сивий Дніпро Славутич від такої пошани до серця України. Якщо ми будемо ждати від моря погоди через небо манни небесної, нічого не буде. Стукайте у двері і відчиняться. Нам треба просто більш емоційніше підходити до всяких справ. Щоб ми знали, що ми хочемо. Можемо випити по чарці, можемо попитись. До дівчаток залицятись, з бабами любитись. Гей, діди, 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 потанцюєм. Гей, діди, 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 пожартуєм. Гей, діди, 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 ще міцненькі. Тож бувайте ви собі здоровенькі. Ви митець в усьому, я дивлюся, в інтер'єрі, емоції, ну, а як же, ну, мені дуже... Я люблю жити. Життя – це одне, а вміння жити – це інше. Нам дається воно один раз. Але, ну, говорять, що ми живемо багато разів. У мене немає історичної пам'яті. Я не знаю, жила я вже в якомусь житті чи ні. Але мені здається, що треба жити так, що ти щось не доробив в цьому житті. І тоді тобі лишиться ота надія, що в тому житті ти це доробиш. А якщо ти будеш жити так, що вважаєш, що ти вже все зробив, і тобі нічого не треба, то як же тобі Бог подарує наступне життя, коли ти вже в цьому стомився і нічого не хочеш робити? Можна сказати, що майбутнє за жінками. Ви виконуєте місію жіноцтва України. Дуже не люблю, коли у нас починають говорити, ми все можемо саме без них. Нічого ми не можемо без чоловіків. Ми все робимо з ними і для них. Знаєш чого? У нас просто більше наснаги до життя. Але якби їх не було, я себе амазонкою не відчуваю. Я не хочу жити без чоловіків. Я хочу їх любові. Я хочу, щоб вони на мене дивилися і вони мене надихали. Я хочу, щоб
У нас такі гарні чоловіки, вони таких дітей красивих роблять. І вони це роблять з любов'ю і добре. Хай у нас буде велика батьківщина з красивими жінками, з розумними чоловіками, з прекрасними дітьми. Не можна говорити, що ми все самі. Якщо ми будемо так говорити, вони нам віддадуть це право все робити самі. А я не хочу. Я хочу, щоб у мене було справа плече, зліва плече, щоб мені дорогу прокладав гарний чоловік і за моєю спиною стояв гарний чоловік, щоб це була команда. І щоб я відчувала, що я можу в цьому житті все, бо мене оточують такі люди, на яких можна покластися. Наталя, ваше мистецтво жити просто вражає. От мода – це важливий інгредієнт коктейлю для кожної жінки. Як ви ставитеся до моди? Ну, я жінка чи хто? Звичайно, я взагалі вважаю, що мода – це дуже відносне поняття. Ну, я дуже не люблю, коли ходять на покази, потім, знаєш, просто знімають і все беруть для себе. Є і таке відношення до моди і до всього. Я вважаю, що треба йти на півкроку поза модою, бо кожна мода починає сама себе вже, знаєш так, копірувати і утрірувати. Не знаю, як це. І це вже трошки смішно, коли, знаєш, я люблю брати елементи. Я люблю брати елементи. Я завжди все сама шила, я завжди сама себе одягала. Я дуже себе відчуваю, я дуже люблю бути модною. Fashion Week може бути і мека для модниць, а також для тих, хто полює за телекамерами і фотографами, бажаючи себе відобразити. Але інтригуючі обставини показів українських дизайнерів завжди суб'єктивні. І тим більше вони потребують об'єктивної оцінки таких харизматичних людей, як Наталя Кривуца. Як людина мистецтва, вона вміє підтримати іскру таланту в художникові, тому що знає, що в цій справі так багато званих, але мало обраних. Ну, ви завжди у центрі уваги на будь-якому світському заході. Бо якщо жінка не юла, то вона не жінка. Якщо жінка не крутиться, то ніщо не буде крутитися навколо неї. Якщо ми не центр, то тоді ми далекі задворки. А ми цього допустити не можемо, бо ми жінки, бо ми всесвіт, бо ми космос. А є такий заход, свято, де ви мрієте побувати? Ой, у мене є одна мрія, яка я бувала на багатьох карнавалах. У мене єдина мрія, яка ще ну ніяк я от не можу до неї підійти. Це бразильський карнавал. Треба зібрати гарну команду, гарну таку компанію, поїхати всі заразом. Не можна бути щасливою соло. Щастя – це оркестр. Бути дирижером, зробити цей оркестр, кожному дати той інструмент, який буде відповідати тому настрою, і запалити гарячу качучу на цьому карнавалі. Ну як вам, бармен вгадав? Дуже смачно, дуже перфектно. Але все-таки я – це вогонь. І в моїй палітрі більше червоного, жовтого, гарячого. А це більш для блондинок. А це більш для блондинок. Взагалі треба всьому радіти. І від всього треба отримувати задоволення. Неможливо сказати погане на те, що робили спеціально для тебе, що хотіли б гадати, але він ще занадто молодий, щоб гадати жінку і точно в своєму коктейлі відобразити її настрої, особливо смаки і побажання. Це його імпровізація. А мої побажання гарячі. Дякую за розмову за коктейлем. Дякую. Я думаю, що мистецтво жити Наталі полягає у її позитивному відношенні до всього світу. Я бажаю вам добра, творчої наснаги і віри у майбутнє. До зустрічі за тиждень.